Уже незабаром в Україні стартує сезон відпусток. Хтось мріє вирушити на море, хтось у гори. І частиною запланованого відпочинку є екскурсії. Як зробити, щоб відвідини туристичних місць були ще безпечними? Розповість Мар'яна Мартин. Страшна трагедія на Франківщині, що сталася ще 6 травня, неабияк налякала любителів екскурсій. Тоді автівка з туристами злетіла в річку із 40-метрового урвища. Троє людей загинули, більше як 10 постраждали. Транспорт розбитий ущент. Чи був автомобіль у належному технічному стані? Чи мав водій право на перевезення стількох осіб? Чи, можливо, організатор групи зекономив на безпеці? З'ясовували слідчі. Плануючи схожий гірський маршрут Закарпаття, менеджер із туризму Вікторія розповідає, перевіз яка потрібно обирати дуже ретельно. У нас був визначений екскурсовод, оглянув машини, які будуть надавати нам послуги. Також вони показали йому посвідку, що в них має машина переобладнана і має право перевозити людей. Особливу увагу необхідно звертати на документи водія, ліцензії. Також потрібно перевірити комплектацію автобусів. Просто регулюється верх-вниз і піднімається. Перед тим, як вирушити за маршрутом, водій Андрій проходить медичний огляд, а його автобус – перевірку технічного стану. Коли поганий автобус, про його просто не замовляють наступний раз. От і все. Стараємося тримати якусь марку. Та чи всі так відповідально ставляться до своєї роботи? Як дізнатися, чи автобус справний? За законом, усіх перевізників мають контролювати працівники Укртрансбезпеки. Однак порушення виявляють тільки під час дорожніх рейдів. Відділ безпеки дорожнього руху та що виконавчого. Потрібно ваші всі документи на дане перевезення. А все через мораторій на перевірку малого і середнього бізнесу, який запровадили ще в серпні 2014-го. У січні 2019-го його скасували, проте інспектування в Укртрансбезпеці не відновили. З 2019 року перевірка ліцензійних умов поновлено, затверджені плани. Чекаємо розроблення нормативних документів і будуть поновлені всі перевірки суб'єктів господарювання. Нерідко правоохоронці виявляють водіїв, які працюють без ліцензії. Під час рейдових перевірок ми виявляємо нелегальних перевізників. Відповідно до них складається адміністративний протокол. Відповідальність за дане порушення передбачена статтею 164 КУпАП і накладається адміністративно-господарський штраф за рішенням суду від 17 до 34 тисяч. Щоб мріяний відпочинок залишив тільки хороші враження, туристам радять через електронний кабінет перевізника проконтролювати, чи має він ліцензію на транспортування туристичних груп. Гліб Гаврилов, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.